Всім привіт! Друзі, ті, хто досить давно дивиться мій канал, вже знають, що я дуже люблю спайдерівські хокбіли, тобто ножі з С-подібною або С-подібною ріжучою крайкою. От. І одним з найбільш збалансованих серед них є знаменита гарпія. От. Я завжди вважав, що ось саме такий варіант гарпії, а саме з руків'ям з G10 та топовий на той час АТС-55 на клинку, є самим вдалим, самим найкращим. Але сьогодні з Японії приїхав один ніж, який ми зараз з вами подивимося. І я б хотів зрозуміти, чи не помилявся я, коли думав, що саме такий варіант є найкращим. Зараз, друзі, подивимося з вами на одну дуже цікаву гарпію. Так. Просто подивіться, друзі. Ось така красуня сьогодні приїхала. Гарпія в карбоні. Подивимося на найближче. Отже, друзі, така от до нас сьогодні приїхала карбонова красуня, зубаста. Гарпія модель має індекс C08 CFS, тобто KF від карбон та S від серейторна. Друзі, це лімітований випуск гарпії, а саме Sprint Run 2005 року, який було випущено обмеженим тиражем. Кількість наразі точно невідома. От. Відрізняється модель, як ми бачили, накладками з полірованого карбону. І на клинку в нас саме звичайна сталь ВГ-10. От. Ну, на відміну від олдскульної моєї АТС-55. Але ж, друзі, це можна сказати такий іміджовий варіант гарпії. От, дуже легкий, дуже стильний, дуже красивий. Цей от карбон, ну, він на світлі просто так прививається і виблискує. Тобто це ніж, можна сказати, більш витончений варіант гарпії, ніж якийсь з нержавійки або ось такий, як у мене. Чим відрізняється ще? Ну, подивіться самі. Це товщина руків'я. Раніше до мене вже приїжджали ножі з такої ж серії, я маю на увазі з карбоновим руків'ям, бо
Періодично Спайдерко випускали якісь свої бестселери саме у такому виконанні з руків'ям з полірованого карбону. І от, якщо пам'ятаєте, в мене на каналі була вже деліка така. От, і ось ця гарпія це ніж з подібної серії. Як правило, це були всі вони були спринтрани або просто лімітки. От, так і ця. Ну, до речі, також риса, яка їх поєднує, це кліпса у формі J. От. Ну, друзі, супер. Просто супер. От, і, до речі, оця от дуже невелика товщина руків'я робить її дуже зручною, ну, і в тому числі в повсякденному використанні, оскільки ніж дуже класно цей лягає на карман. Колись я носив деякий час таку деліку. Дуже зручно. Тобто він набагато легший, ніж стандартна гарпія SS. Він легший, ніж моя оця гарпія вже 10. От. І якщо б, друзі, на ньому була ще якась порошкова сталь, йому взагалі не було ціни. Але і незважаючи на досить звичайну, ординарну ВГ-10, ніж вийшов, ну, просто чудовий. Враховуючи те, що це спринтран та лімітка, чудове прикрашення будь-якої колекції. От, якось так. Ну, просто супер. До речі, дуже приємний такий він тактильно. Це руків'я з G10, воно більш таке цупке. І, ну, як би так, надійно тримаєш цього ножа при, ну, можливо, якихось більш силових роботах. Хоча гарпія взагалі не для цього трохи створена. От. А цей ніж, це от такий от, як тримав там його Ганібал. Так, отак от якось. От, це ніж, ну, от хочеться тримати якось так от навіть в пальцях. Ну і дійсно викликає такий деякий вау-ефект. Чудове виконання. Мені дуже сподобалось. Що ж, друзі, сьогодні лімітована карбонова гарпія на моєму каналі. А на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам всім за увагу, хто подивився це відео. І залишайтесь зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.